Це просто для прикладу і розуміння, що ставка 15 тисяч для нашого варіанту більш ніж реально, і не говоріть мені, що нереально. Тепер розбираємо її ремонт. Ремонт, як ми підходимо до цього. Перший варіант, ви суто все берете в наших перекупів, і крила, і капот, і фари, і все інше. Але мій підхід зовсім інший, так як я вже трішки до цього підходжу більш серйозно, ми що робимо правильно? Звертаємося напряму на заводи в Китаї, де ми беремо на неї запчастини напряму, доставляємо сюди і на цьому економимо серйозно.